периметрі. Тут Кеннеді і Петров. Також вже небезпечна атака Прометея для їхніх суперників. Петров. Три. Петров обігрався, м'яч у Лукашова, Лукашов переводить через весь майдан. Поперечна передача на Харрісона, Харрісон на Петрова, слава Богу! Забирає цей пас Еванс. Аліук не вдався, але м'яч залишається саме у команди зі Слобожанського. Петров! Три очки! Харрісон. Харрісон, trying to shake off Gates. Harrison outside. Petrov from downtown. Лукашов тепер. Heads to the bench, as does Vitaly Zotov, with Lukashov and Lipovi coming back onto the floor, trying to get themselves going with it. Winning the Balkan League last season. That gets a triumph for Apple Jerusalem's Israeli league rival. It's a pleasure, Еванс проходить трохи далі, бачить Петрова, грає туди, проти Петрова Фіц Патрік. І Петров перекидає три. Історичне досягнення для себе. Ну і вже команда вийшла до стадії плей-ін турніру, посівши третю сходинку. До 102 тривачкових відповідно. Ну і Діанджело Харрісон свої планальні 15 років записав. Зараз намагався третій, не вдалося, але Петров втвердить кінцем. Stephens on the drive again, thankfully for him. You perhaps shooting a lot of threes now. Дуже глибокі ростери.